песик породи папільйон – життєрадісна і темпераментна тваринка з вухами-метеликами, яка здатна всіх навколо зарядити своєю енергією. Не думайте, що ця кімнатна собачка стане ручною і буде сидіти у вас на колінах. Вони обожнюють гратися і пізнавати навколишній світ. До речі, папільйон – справжній мисливець, тому мухи, метелики і навіть гризуни стануть ймовірною жертвою цього пса. А ще цей песик – вічна дитина, яка здатна розвеселити не лише господаря, а й усіх навколишніх навіть у найскрутніші моменти життя.